За допомогою блогерства учасниці проекту «Голос жінки має силу 2019» посилюють важливість прекрасної половини людства. Діяльність організації спрямована на об'єднання громади та співпраці. На Закарпатті він діє уже третій рік. У цьому році акцентували увагу на мистецтві. Тематика найрізноманітніша, головне, щоб вона була соціально важлива. Ми продовжуємо працювати над навчанням блогерів. У нас буде проводитись навчання в Київській області, у нас буде проводитись навчання в кожному із наших 8 регіонів, які залучені в проєкт. Теми, які сприятимуть миротворчості. Звичайно, у проєкті беруть участь і внутрішньо переміщені особи, поза як мета проєкту – покращити взаємовідносини між ВПО та місцевими жителями. Адже саме переселенці ще донедавна стикалися із рядом проблем – від пошуку житла до права голосувати на місцевих виборах. Цей проєкт також дозволяє відлучитися від негативу та ще й отримати нові знання. Блогери продовжують працювати, висвітлювати теми, які їх цікавлять, люди, які цим не займалися раніше. Адвокація продовжує працювати, бо це також тема, яка завжди буде від нас стимулювала за те, щоб ми провели адвокаційні компанії. Ну і наразі це у нас піде арт-терапія. Мало того, взяти участь зможуть не тільки жінки, але й чоловіки та навіть діти. Декілька разів приймали і були мною організовані табори для дітей і сімейні табори для дітей з сім'ями, з мамами, які були вже в Закарпатській області. Вони були дуже такі з дітьми з інвалідністю, багатодітні сім'ї. Всього цього року у проєкті задіяні 8 областей, тож і програма заходів обіцяє бути досить багата.